Українські воїни ліквідували 600 російських загарбників за добу, що минула. Також Сили оборони знищили 22 артилерійські системи, 15 бойових броньованих машин, 6 танків, 9 засобів ППО та збили 21 безпілотник. Загальні ж втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на 6 липня такі. Українські воїни ліквідували 232 300 окупантів. Російська армія втратила 4068 танків і 7932 бойові броньовані машини. Знищено 4318 артилерійських систем загарбників. На 657 одиниць стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 404 засоби протиповітряної оборони ворога. Приземлили 315 літаків та 309 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 6888 одиниць. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 3635 безпілотних літальних апаратів ворога та збили 1264 крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 605 одиниць. Дані уточнюються.